Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні – мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Доброго ранку, вітаємо вас, вітаємо в нашій студії. Вже ми перейшли 9-ту годину. Декілька разів з нами включався вже Андрій Люховець. Ми розповідали про найкрасивішу споруду Києва, столиці нашої, це Андріївська церква. Проте зараз буде ще одне цікаве місце, яке раніше було більш активним влітку, проте зараз почне активність наздоганяти. Ой, взимку, а зараз почне наздоганяти активність ще й влітку. Це Протасів Яр. І що там буде відбуватися? Анонсують вже величезний фестиваль, який так і буде називатися Протасів Яр. Про деталі цього фестивалю буде нам розповідати Андрій. Вітаємо тебе. Так, доброго ранку, колеги. Так, доброго ранку ще раз, колеги. Дивіться, я зараз знаходжуся на Галявині, де умовно, от сьогодні я сказав про погоду, що сонечко вже буде припікати. А можна взяти каремат, можна взяти картати, якесь покривальце і прийти сьогодні на фестиваль Протасів Яр. Тому що тут починаються вже певні приготування, все виглядає, знаєте, як все буде масштабно, але має вигляд такий аскетичний, простий, атмосферний. І от все має так і, в принципі, відбутися. Чому, як і для чого протягом аж 4 місяців буде відбуватися фестиваль Протасів Яр. Зараз мені детальніше про все розкаже одна із співорганізаторок, частинка цього фестивалю, яка відстоювала це місце, тому що тут забудовники хотіли побудувати ЖК. Юлія Бертле, доброго ранку. Доброго ранку. Фестиваль Протасів Яр. Про що це і для чого це? Ну, по-перше, я б хотіла трохи розповісти для тих, хто не знає. В самому центрі міста ми маємо таку прекрасну зелену зону з потенціалом Нью-Йоркського Централ-парку, що і буде намагатися зробити наша громада. Ми об'єдналися в боротьбі проти забудовника, але не зупинилися на цьому. І займаємось розвитком громади, і в тому числі таким прекрасним фестивалем. Цей фестиваль започаткував ще Роман Ратушний, лідер нашої громади. Декілька років поспіль були кінопокази у нас тут на Протасі. А в цьому році нас підтримав PEN Ukraine і фонд відродження, і ми вже робимо цей фестиваль більш масштабним. У нас буде 8 подій. По суботах, кожні 2 тижні тут на Галявині будуть і великі концерти, і цікаві дискусії на історичні, правозахисні теми, екологічні. І це, але ми зберігаємо такий домашній формат, дійсно. Це каремати, пледи, це люди, які між собою спілкуються, ті, хто виступають, і ті, хто їх слухають, можна дійсно поговорити з будь-ким. Я просто хочу ще нагадати нашим глядачам про Романа Ратушного, так, який загинув під Ізюмом, і це людина, яка довгий період часу відстоювала у Києві загалом різні, не тільки Протасів Яр, оцю зону, а різні завдяки ньому, завдяки вам, так, відбувалися події, активізм, які дозволяли Києву відстояти історичні і зелені зони у Києві. І от в честь нього, в честь його пам'яті, так, буде відбуватися ця подія. До речі, Юля сказала прикольну річ, класну, яка мене також от дуже гріє, що не тільки на поганому от можуть активісти акцентуватися і об'єднуватися, а от фестиваль це став тим хорошим, що віддушина, яка буде тут діяти. Буде декілька зон. Тут будуть поетичні вечори, так, тут будуть кінопокази. Так. А от артисти такі як Крихітка, Сестри Тильнюк, Грозовська бенд, Козак Сістем, вони будуть виступати на іншій локації. Так, у нас буде інша локація, додаткова, це Інститут цукрових буряків, який знаходиться в 5 хвилинах звідси. І туди ми будемо, волонтери наші будуть направляти з Галявини туди людей, і там вже буде великий концерт в приміщенні. І, ну, там буде не тільки ці гурти, а ще й Цвинтар, Грозовська бенд, тому і різні Хорея, тобто Тарас Компаніченко, до його завжди ради бачити у нас. Крім того, тут на локації у нас буде окремо працювати дитячий намет. Mm-hmm. Нас підтримав музей Гончара. До речі, ось це іграшки з нього, так? Правильно? Ці коники звідти. І будуть дуже цікаві програми. Вже сьогодні він почне о 3-й працювати. Тому тим людям, хто хоче прийти з дітьми і сумнівається, чи їхати, пропонуємо їхати.
Все тоді зрозуміло. Дивіться, друзі, ще раз фіксуємо все. Все абсолютно безкоштовно. Так. Відбуватися буде фестиваль від сьогодні і аж до вересня місяця. Так. Кожну суботу протягом... Кожні два тижні по суботах з 3-ї години на Глявині. Все, що потрібно, от в день прийти сюди на карематах, відпочити, взяти участь в певних ось цих от обговореннях, переглядах і всьому іншому, а ввечері прийти і насолодитися музикою, яка тут за 5 хвилин буде для вас також організована. Тому суботи в Києві для містян, для тих, хто буде приїжджати, от так можна і організувати. Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас. Нам треба визначитися в своєму місці от в світі. Траса назавжди. Я думаю, яка ціна цих змін. Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Іноді за країну треба помирати. Чи реально співіснувати з країною зла? Поки Росія існує, як державне утворення, загрози це нікуди не зникне. Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного. А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру? Я вас питаю. Я вважаю, що це природній процес. Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими. Людьми, що мають честь. І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна. Наталія Мосейчук. Плюс люди. Мій проєкт про новий світ. Нові стосунки. Нових нас. Воно до чого йде? До нашої перемоги. Мосейчук. Плюс. Прем'єра. У п'ятницю. О 21:30.